Доброго ранку. Сьогодні Верховна Рада приділить увагу підвищенню обороноздатності нашої держави, і це правильно. Правильно, тому що напередодні травневих свят Путін, держава-агресор Російська Федерація, зазвичай намагається розхитувати ситуацію в Україні. Натомість Верховна Рада, як вищий законодавчий орган, буде системно працювати над законодавством, яке дозволить підвищити обороноздатність української держави. Законопроект за моїм авторством номер 2389, він стоїть першим сьогодні в порядку денному. Він врегулює законодавчу можливість іноземним громадянам та особам без громадянства брати участь служити в Збройних силах України, брати участь у складі українських військових формувань у захисті української незалежності та нашої держави. Це надзвичайно важливий системний законопроект, який вносить зміни всім законів України. Він повністю змінює статтю Кримінального кодексу України про найманство. З одного боку, він виключає цих осіб, які на боці України будуть захищати нашу незалежність від кримінальної відповідальності, яка передбачена цією статтею. Натомість він підсилює кримінальну відповідальність по відношенню до тих осіб, які воюють сьогодні на боці терористів, які отримують гроші з держави-агресора Російської Федерації. Він чітко визначає їх правовий статус як злочинців на території України, в правовому полі України. Ми вносимо зміни в закон України про Збройні Сили України, в закон України про соціальний та правовий статус військовослужбовців та членів їх сімей. Для чого це робиться? Для того, щоб ці іноземні громадяни, які стануть на боці України на захист нашої держави, отримали аналогічний, ідентичний соціальний захист, як громадяни України, тому що вони захищають нашу неньку Україну, нашу батьківщину. Ми вносимо зміни до закону про військовий обов'язок та військову службу, про статут внутрішньої служби Збройних сил України, про імміграцію. Ми вносимо зміни про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Цей пакет законів, змін, дозволить сьогодні вже говорити про те, що іноземці будуть мати можливість повністю служити в Збройних силах України, в інших офіційних формувань, і це не буде йти не в протиріччя з існуючим законодавством України. А також, ще раз наголошую, ми підсилюємо кримінальну відповідальність всіх терористів, всіх найманців, які на боці сьогодні терористичних угруповань, керованих з Російської Федерації держави-агресора, воюють проти України. Ще дуже важливий закон, який ми будемо сьогодні розглядати за моїм авторством в другому читанні, це номер 1695 і 1694, це зміни до Митного та Податкового кодексу, яким ми звільняємо від оподаткування митних платежів складові товарів оборонного призначення. Про що йдеться мова? Це двигуни, це трансмісії, це ті всі складові наших БТРів, танків, це тепловізори, які ми сьогодні завозимо з-за кордону. Тому що нам дійсно треба, по-перше, відходити від залежності, яка була побудована роками від російського ВПК, тому що українські і російські ВПК були зазвичай дуже сильно пов'язані технологічно. І сьогодні ми ці технологічні зв'язки розриваємо. Ми надаємо можливість нашому концерну «Укроборонпром», іншим виробникам зброї, українського ВПК в цілому, застосовувати, завозити в Україну імпортні складові, і вони будуть дешевші, ніж складові, які виготовляються в країні агресора. Це дозволить підвищити якість нашої зброї, підвищити її надійність, натомість повністю розірве нашу залежність від виробництва подібних складових в державі-агресора Російської Федерації. Це ті законопроекти, які підвищать обороноздатність. Ще наша колега з комітету Ірина Фріс сьогодні вносить законопроект 2154, на меті якого стоїть те, що справа в тому, що держава-агресор Російська Федерація дуже потужно застосовує засоби радіоелектронної розвідки і фактично навіть по мобільних телефонах з точністю до 300 метрів може вичисляти, де стріляти градом по наших військах. Тому цей закон буде впроваджувати чіткий регламент використання засобів особистого зв'язку, натомість це дозволить суттєво убезпечити, запобігти будь-яким витікам інформації, яку сьогодні користуються терористичні російські війська проти Збройних сил України. Це той пакет законів, над яким буде Верховна Рада працювати в частині підвищення нашої обороноздатності, в частині нацбезпеки та оборони. Сподіваюся, сесійна зала підтримає. Комітет нацбезпеки і оборони категорично підтримує всі законодавчі ініціативи, направлені на підвищення обороноздатності України. Фракція «Блок Петра Порошенка» так само буде голосувати ці законопроекти. Слава Україні! Дякую!